называете Янина АСМР. Яна знімає, як ви вже зрозуміли, АСМР на українській мові. І я вважаю, що зараз, як ніколи, треба розвивати українськомовний контент, особливо, звісно, в АСМР тематиці. Тому я думаю, що їй буде супер приємно, якщо ви підпишетесь та подивитесь відео. Я залишу посилання на її канал в описі. Дякую за увагу. Чекаю, поки хтось купить, тому що я користувалась їм рік.
Покупок.
красоненька маленьку голочка, і ви можете робити так, наприклад, сказати: слідкуйте, будь ласка, за ось цією маленькою синькою трапочкою, і відводити її від екрану, вона стає набагато меншого розміру, а потім знову підносити, кажете: слідкуйте за синінькою крапочкою, і знову відводити її від кадру, потім змінюєте. Так.
Встань.